Слава Ісусу Христу! 2 вересня в церковному календарі ми вшановуємо пам'ять старозавітнього пророка Самуїла. Ім'я Самуїл має таке буквальне значення і переклад «випрошений у Господа Бога». І це не зовсім просто так. Батьки Акілина і мама Анна досить довший час не мали дітей. І, приносячи Господу Богу жертву і подяку в молитві, випрошували для їхнього подружжя благословення, щоб подарував їм сина. І обіцянка була вислуханою. Коли вони пообіцяли, що свого сина віддадуть на служіння Господу Богу і його храму, і ножиці не торкнуться волосся його. Опісля цього прохання вони удостоїлися випросити у Господа Бога сина, якому дали ім'я Самуїл. Тобто означає «випрошений у Господа Бога». У віці 3 років Самуїла батьки віддають на служіння у храм місто Шіло до священника Елі. Щоби дитина під наглядом священника зростала у ласці Божій для служіння Богу і храму. Цей день є яскравим прикладом для нас, батьків, щоб ми у співпраці з Господом Богом могли в особі наших дітей плекати чесноти віри, християнської моралі, для того, щоб, подібно як пророк Самуїл, проповідувати Божу правду усьому світу про Царство Боже, яке не минає. Сьомого вересня в церковному календарі ми обходимо пам'ять святого апостола Тита, який є уродженцем острова Крит, був знатної багатої сім'ї, і в час його зростання йому до рук попадали поганські книги, де він пізнавав поганську науку. Одного разу йому до рук попало святе письмо Старого Завіту, а саме пророка Ісаї, де він, пізнаючи істини про Бога, дізнався, що поганська наука не дає йому до кінця тієї поживи і відкриття певних істин, які від нього закриті. Почувши вістку про те, що в Ізраїлі є учитель і на ім'я Ісус Христос, який називає себе Сином Бога Живого, розказує про життя і моменти, як потрібно жити, щоб успадкувати життя вічне і спасти свою душу. Поїхавши у Єрусалим, він стає учасником усього апостольського життя і життя Ісуса Христа до Воскресіння і Вознесіння разом з усіма апостолами. Він є приліченим до апостолів 70-х, після того, як зіслання Святого Духа, апостоли починають промовляти різними мовами. Він дивується тим, що й він чує свою критську мову з уст апостолів. Знаємо також Святого Письма, що апостол Тит є вірним учнем апостола Павла. І після ув'язнення у Римі апостол Павло і Тит прямують до міста, де народився Тит, у Крит, де святий апостол Павло постановляє його єпископом. А далі йде проповідувати Христову науку, а Тит залишається для того, щоб утверджувати у вірі своїх мешканців, друзів, рідних і знайомих. Це яскравий приклад апостола Тита, який узяв у руки святе Писання, показує нам, як Бог через читання Святого Письма перемінює людину і образ її життя.